Мої вітання всім, хто зараз з нами. Як виплачуватимуть пільги і субсидії в умовах карантину, говоритимемо сьогодні у програмі «Тема дня». І поряд зі мною директор Департаменту соціального захисту населення області Вадим Боярський. Вітаю вас. Доброго вечора. Під час карантину штрафи за несплату житлово-комунальних послуг не нараховуватимуться, запевнив заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко. Дивимося його коментар, потім повернемося. Хочемо поінформувати, що на сьогоднішній день близько 2/3 одержувачів пенсій та соціальних допомог отримують її за допомогою перерахунки на банківські картки, тому для цих громадян жодних змін у механізмах і термінах отримання відповідних виплат не відбувається. При цьому майже третина одержувачів пенсій та соціальних допомог, особливо маломобільних категорій, отримує їх через Укрпошту, зокрема шляхом доставки безпосередньо додому. Наразі такі виплати також здійснюються відповідно до визначених графіків. Працівники Укрпошти працюють у звичайному режимі роботи. При цьому у зв'язку з наближенням термінів оплати житлово-комунальних послуг, що традиційно відбувається близько 20-го числа кожного місяця, у інформаційному середовищі наразі з'являються інформація про певні питання надання житлових субсидій та пільг. Зокрема, розповсюджуються в засобах масової інформації дані про те, що у разі, якщо одержувач субсидії або пільги невчасно оплатив житлово-комунальні послуги, то він фактично втрачає право на відповідні види соціальної підтримки. Хочемо спростувати цю інформацію і заспокоїти громадян, які одержують пільги і субсидії. Оскільки рівень оплати за житлово-комунальні послуги і наявність або відсутність заборгованості не впливає на право отримання пільги або житлової субсидії протягом терміну їх отримання, тобто до завершення поточного опалювального сезону. Наявність простроченої понад 2 місяці заборгованості впливатиме на право одержання житлових субсидій на наступний період їх отримання, що визначатиметься аж з травня 2020 року. Таким чином, важливо, щоб, власне, у травні поточного року у одержувачів пільги субсидій була відсутня прострочена понад 2 місяці заборгованість. Уточнюю, що це наразі борг, який буде у громадян станом на травень 2020 року за спожиті послуги у лютому місяці поточного року. При цьому звертаємо увагу, що для оплати житлово-комунальних послуг не обов'язково особисто відвідувати відповідні відділення банків та Укрпошту, утворюючи черги та скупчення людей. На сьогодні існує декілька варіантів оплати послуг, які дозволяють зробити це дистанційно, зокрема використовуючи особисті кабінети, інтернет-банків і взагалі мережу інтернет. Звертаємося до рідних і близьких пенсіонерів, осіб похилого віку, маломобільних категорій населення з проханням допомогти вашим бабусям, дідусям, татам і мамам розібратися та оплатити комунальні послуги по можливості без відвідування закладів банків та відділень Укрпошти, або зробити це за них. Хочемо звернути увагу, що для самотніх громадян, які перебувають на соціальному обслуговуванні у територіальних центрах соціального обслуговування, допомогу із оплатою рахунків за житлово-комунальні послуги нададуть соціальні працівники, які надають відповідні соціальні послуги таким громадянам. Міністерство соціальної політики вже надало відповідні завдання органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування для організації такої роботи. Хочемо звернути увагу, що кожен громадянин, який є поважного віку, який потребує додаткової уваги від держави, буде забезпечений такою увагою шляхом відвідування таких громадян соціальними працівниками, і це буде здійснено у встановленому порядку. У крайньому разі, за неможливості здійснити оплату комунальні послуги, власне, такі соціальні працівники допоможуть самотнім громадянам похилого віку. Ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати і ставити запитання, а також можна ставити запитання у соціальній мережі Facebook. Отже, яким чином отримуватимуть соціальні виплати жителі краю під час карантинного періоду?
Я думаю, що ніяких змін по виплаті і призначенні державної соціальної допомоги не буде. Надіюся, що ми зможемо, якщо не буде форс-мажорних обставин, виплатити всі пільги і субсидії, і допомоги, передбачені державою в терміни, передбачені законом. І, звичайно, управління перейшли в роботу в обмеженому прийомі громадян на виконання штабу при обласній державній адміністрації, рішень штабу при обласній державній адміністрації, на виконання комісії по надзвичайних ситуаціях при обласній державній адміністрації. Управління перейшли в обмежений режим роботи. Використовуються правила прийому громадян, щоб запобігти поширенню захворювання. Разом з тим ми наголошуємо те, що говорив заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко, про те, щоб люди могли скористатися іншими шляхами подання документів. Питання зараз стоїть в чому? Щоб подати питання стоїть в тих людях, які хочуть подати документи на продовження, наприклад, виплати або на призначення субсидії. Тобто зараз березень місяць, він не є критичним в, скажімо, перепризначенні допомог. Бо найбільш напливи в нас є червень, січень, жовтень, тобто там по субсидіях і по інших державних допомогах, де вони на 6 місяців призначаються. Але разом з тим є термін яких допомог, які закінчуються якраз закінчилися в лютому і призначення яких відбувається в березні. Тому цим людям потрібно звернути увагу, що найкраще – це подати документи при можливості через сільську раду, через уповноважену особу, що передбачено законодавством. Також скористатися сайтом Мінсоцполітики. Ми поширили на нашому сайті департаменту, в мережі Фейсбук, чи на сторінці департаменту, що є можливість скористатися електронним, якщо хто має електронний підпис, електронним поданням документів. Це було і можливо раніше, просто скажімо, поновлюємо, акцентуємо увагу на цих речах, щоб це можна було зробити через сайт Міністерства соціальної політики. Разом з тим, якщо є консультації, багато людей звертаються просто за консультаціями, то якщо консультація не важлива, то варто перечекати, не йти до управління соціального захисту чи до будь-якого органу влади за консультацією, якщо вона не є важлива, якщо цей час терпить, або скористатися телефоном. Всі телефони є також зазначені на сайті департаменту, всіх районних управлінь, всі електронні пошти є зазначені на сайті департаменту. Тобто мінімізувати контакт, не наражати себе на небезпеку і не наражати інших на небезпеку, якщо з любов'ю ставлятись до ближнього і мати мудрість і використовувати цю мудрість в своїх діях в елементарних речах. То таким чином ми зможемо захиститися від поширення інфекції. Які послуги можна отримати в онлайн-режимі, а які потребують все ж таки особистої присутності, особистого приходу? Тут одна проблема, що не всі громадяни мають електронний підпис. Практично, скажімо, допомога при народженні дитини доступна через призначення мережі інтернет. Допомога, самі такі актуальні і найпоширеніші допомоги, вони є доступні на сайті Міністерства соціальної політики. Субсидії – одна із багаточисленних, яка має під програмою найбільше людей під цією програмою державною. Також є можливість через доступ через інтернет. Але потрібно, звичайно, мати електронний підпис, який підтверджується там фіскальною службою або банками відповідними, які мають право це робити. Разом з тим, ми розуміємо, що багато людей не мають електронного підпису. Тоді скористатися при уповноваженими особами громад, скористатися уповноваженими особами старостатами сіл, там, де немає громад, і, скажімо, зменшити навантаження на черги в управліннях соціального захисту. Управління соціального захисту також доведено те, що потрібно організувати порядок черг, дотримуватись цих порад щодо обезпечення безпечного подання документів, щоб, якщо можливо, то черги організувати на вулиці з відстанню 1,5 метра від людини до людини, щоб присутня людина по одній людині і присутній в кабінеті, якщо звертається до спеціаліста. Це всі такі кроки, можливо, на перший погляд не важливі, але досить важливі запобігання розірвання цепочки поширення вірусу.
Як зараз організована робота в управліннях соціального захисту, а також в територіальних центрах? Як вони приймають відвідувачів? Так, як я зазначив про ці речі, що я сказав попередньо, я вже не буду повторюватись. Разом з тим ми практикуємо також віддалені, щоб спеціалісти працювали вахтовим методом. Тобто зараз є можливість електронного документу обігу. Для тих спеціалістів ми організували, якщо перше, по-перше, якщо перше захворювання, признаки чи ознаки першого захворювання чи будь-якого ГРВІ, то спеціаліст не перебуває на роботі, є можливість доступу до мережі АСКОД, тобто електронного документу обігу, і цей спеціаліст може працювати вдома. Що стосується та інших спеціалістів, які можуть віддалено працювати, ми практикуємо також і такий варіант. Про черги я вже сказав, як організовано, я вже сказав. Тобто дистанційна робота також запроваджена в управлінні соціального захисту? Для тих спеціалістів, якщо це можливо. Якщо це можливо, ну, зрозуміло, що спеціаліст по прийому він мусить приймати в управлінні. Але разом з тим забезпечена черговість, певний вахтовий метод для того, щоб організувати цей прийом. Як отримують кошти жителі області, які передбачені соціальними допомогами, готівково, безготівково? Хочу зазначити і підтвердити слова, знову ж таки, Віталія Музиченка, заступника міністра соціальної політики. Якраз статистика загальна по Україні, співвідношення отримання через банки державних соціальних допомог і через Укрпошту співпадає. Тобто, фактично, в нас через банки отримують 60 тисяч, а 20 тисяч отримують через відділення Укрпошти. Тобто дві треті населення, які користуються державними програмами, отримують ці кошти через банки. Разом з тим, я перед ефіром я спілкувався начальником управління Укрпошти в Тернопільській області, і вона запевнила, що Укрпошта працює безперебійно. Всі виплати, які передбачені законодавством, будуть усталені в терміни відповідно до закону. І крім того, вона ще й зазначила, що Укрпошта далі буде продовжувати, а що зараз дуже актуально, можна через Укрпошту замовляти продукти харчування, ціни мають залишитися стабільні, і колись, можливо, незначна послуга у ця доставка продуктів, власне, зараз вона дуже актуальна через Укрпошту. Крім того, вона також зазначила, що розглядається питання щодо можливості запровадження, щоб Укрпошта могла доставляти ліки, щоб люди не ходили по аптеках, але це ще поки рішення не прийнято, але я думаю, що це дуже актуально і було б добре, щоб Укрпошта могла би доставляти по замовленню громадян ліки до них додому. Загалом є передбачена допомога соціальних працівників для старших людей в області? Всі одинокі громадяни, які не мають своїх родичів, які згідно законодавства мають їх доглядати, всі перебувають на догляді в територіальних центрах, в центрах надання соціальних послуг Тернопільської області. Це близько 42 тисячі одиноких громадян. Всі вони мають свого соціального робітника, який надає їм послугу. Тут робота не змінюється, правда, всі працівники попереджені про правила, які під час, скажімо, цього карантину, які треба виконувати, щоб запобігти захворюванню. Разом з тим, вони повідомлені і знають кожен алгоритм дій про те, як треба у разі виявлення загрози захворювання, чи в самого робітника, чи підопічного, чи одинокої людини, вони знають чіткий алгоритм дій, як вони мають поступити, куди вони мають подзвонити, що вони мають зробити для цього. Крім того, хочу сказати, що якщо ми говоримо про обслуговування, то, власне, чи це в карантині, чи не в карантині, то соціальний робітник надавав послуги. Що він робив? Ну, основні послуги які? Це закупівля продуктів, це і доставка продуктів, це прибирання частково в домівці, це оплата житлово-комунальних послуг за одиноку людину. Тобто ці послуги, які надавалися і до карантину, вони мають надаватися і під час карантину. Чи може впливати заборгованість за житлово-комунальні послуги на отримання субсидії чи пільг? Період карантину це впливати не буде.
Тобто наразі йде мова про період карантину до 3 квітня? Ні, якщо ми говоримо за житлові субсидії, то це заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг не буде впливати до 1 травня, тобто на кінець опалювального періоду. А що стосується загалом призначення субсидій у травні чи у квітні, коли буде відбуватися перерахунок, якщо буде субсидія, якщо буде заборгованість? Тоді будемо бачити по ситуації, яка ситуація буде на 1 травня, але якщо буде перерахунок на літній період, то заборгованості має не бути. Але це не під час опалювального періоду. Але будемо бачити, які будуть зміни в постанові Кабінету міністрів, які будуть правила на 1 травня цього року. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також зазначив про те, що жителі області, українці, можуть претендувати на державну допомогу у період карантину, що стосується оплати житлово-комунальних послуг. Яка це може бути допомога, чи вам відомо? Я маю інформацію від Міністерства соціальної політики, що така програма розробляється, і, власне, але ми, як на рівні області, на рівні регіону, ми є виконавцями, а Міністерство соціальної політики розробляє відповідні законопроекти, і коли нам буде доведено, тоді я зможу прокоментувати. Але це було б добре, і підтримка для населення, це було б добре. Яка загалом зараз ситуація з виплатою субсидій, пільг, скільки жителів області отримують їх? Ми маємо понад 90 тисяч отримувачів субсидій, і хочу сказати, що ці субсидії виплачуються вчасно, профінансовані, застереження щодо нефінансування немає, управління, департамент, в свою чергу, місцеве управління вчасно подають розрахунки по пільгах і субсидії до департаменту, а ми також передаємо до Міністерства соціальної політики, нас фінансують вчасно, і я думаю, що ніяких загроз щодо вчасної виплати надалі немає. І звернення жителі області можуть далі подавати щодо субсидій, щодо пільг? Так, якщо хто не користується ще програмою житлових субсидій, то також можна звернутися і сьогодні за призначенням житлової субсидії і, власне, скористатися своїм правом, хто не отримував, скористатися правом від держави, скористатися цією програмою. Але ще раз наголошую, через сайт Міністерства соціальної політики подати свою заяву краще. Наприклад, для прикладу приведу, що хто користувач Приватбанку, тобто має картку Приват, я не хочу рекламувати, та будь-який банк, бо я користуюся, наприклад, Приватбанком, то є програма Приват24, та в інших банках, я щоб не популяризувати будь-який банк. Мова йде, що зараз доступні онлайн-сервіси, де можна електронний підпис, за 2 хвилини вже мати електронний підпис і подавати документи для призначення субсидії через електронний кабінет, через сайт Міністерства соціальної політики. Тобто ви зазначаєте про те, що область вчасно отримує кошти на субсидії, на пільги. Загалом скільки коштів отримує Тернопільська область, скільки потрібно? Якщо ми говоримо якщо для прикладу приведу минулий рік, це 980 мільйонів гривень було виплачено житлово-комунальної субсидії жителям області. Це фактично 1 мільярд гривень. Сьогодні за січень-лютий було нараховано 226 мільйонів гривень. Це, якщо ми в середньому візьмемо, то десь 110 мільйонів щомісяця нараховується тільки субсидії. Що стосується перерахунку субсидії, розкажіть, коли він буде відбуватися, що стосується, зокрема, весняно-літнього періоду неопалювального? Після 1 травня буде проводитись автоматичний перерахунок субсидій. Якщо ми можемо це розглядати в рамках діючої постанови, діючого порядку про призначення субсидій, то я хочу сказати, що для більшості громадян, яких ситуація, скажімо, які зареєстровані, ми вже неодноразово про це говорили, які зареєстровані і там же ж і проживають в тому приміщенні, які працюють, які або є виключно пенсіонерами і сплачують єдиний соціальний внесок, то перепризначення субсидій на літній період буде відбуватися автоматично. Щодо людей, яким потрібно після 1 травня буде звернутися, це, звичайно, ті люди, які винаймають житло, це люди, які є внутрішньо переміщеними особами, це люди, яких є певні, скажімо, обставини в сім'ї, де вони зареєстровані, але не проживають в житловому приміщенні або не працюють. Тобто всі ті, якщо можна так одним словом сказати приблизно, якщо приймалося рішення
рішенням право на призначення субсидії через рішення комісії, як у винятковому випадку, тоді потрібно звертатися буде за перепризначенням заявою та декларацією. У період карантину чимало людей опинилися у вимушених відпустках, можливо, неоплачуваних. Як ви оцінюєте ситуацію? Чи зможуть вони отримувати субсидію, враховуючи те, що вони не працюють і, можливо, не сплачують необхідні податки? Я думаю, що це в цьому проблеми абсолютно немає, тому що це право. Я розумію, про що ви питаєте. Тоді, коли в них коли буде перепризначення субсидій, в них буде рівень доходу менший, ніж мінімальна заробітна плата. Тоді питання виникає, чи буде призначена субсидія. Так буде, я хочу запевнити, що так буде призначено через те, що є право комісії у виняткових випадках призначати субсидію. Навіть у випадках, коли немає середньомісячної мінімальної заробітної плати. А враховуючи, що це був карантин, то, звичайно, комісії будуть вирішувати ці питання позитивно. Щодо умов призначення субсидій, чи залишатимуться вони незмінними, чи будуть передбачені зміни, чи є наразі якась інформація? Ну, про це я не можу сказати. Ми бачимо, що щороку були зміни, скажімо, постанова удосконалювалася, десь якісь моменти додавалися, десь якісь моменти забиралися. От, наприклад, по причіпах, пам'ятаєте, було таке питання, і зараз є воно актуальне, тому що люди, які до жовтня зверталися за допомогою, причіп вважався причиною, який молодший 5 років здати виготовлення, він вважався причиною, за якою не призначалися субсидії. І десь було таке, що громадяни не показували в деклараціях причіпи, і, власне, тепер потрібно повертати кошти. А жовтня вже зняли цю норму, і я сподіваюся, що ця постанова буде удосконалюватись, буде відпрацьовуватись Міністерством соціальної політики для кращого соціального захисту громадян. Що стосується інших соціальних виплат, допомог для дітей, яка ситуація тут? Чи вчасно отримають гроші? Та, як я зазначив, 60 тисяч, понад 60 тисяч одержувачів сімей в Тернопільській області отримують державні програми. І це і відповідно до закону про сім'ї з дітьми, це і малозабезпеченим сім'ям, це для одиноких мам і та інші категорії, які отримують підтримку від держави. Проблем з виплатою немає. Область профінансована, фінансувалася в лютому і буде фінансуватися надалі. І всі допомоги будуть виплачені вчасно. І на завершення нашого ефіру хочу ще запитати таке. Як ви оцінюєте ситуацію, враховуючи загалом карантинний період? Можливо, більше жителів краю потребуватиме допомоги від держави. Чи зможуть вони розраховувати на неї, враховуючи державний бюджет цьогорічний? Ви самі згадали, що Кабінет міністрів заявив, що будуть розроблятися програми щодо підтримки людей в період карантину. Тому надіємося, що це буде, і ми виконуємо на рівні Тернопільської області ті всі завдання Кабінету міністрів, які будуть передбачені. А я вам дякую за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.